вітаю! У наступні 15 хвилин команда «Про військо» розповість вам, чим жила українська армія останні 7 днів. Ми вже готові ділитися з вами останніми новинами. Новий метод штурму будівель, десантування з Геркулесу, Луганський форпост, як це було, та СПА-процедури по-армійськи. Ситуація на фронті цього тижня була напруженою, але контрольованою. Окупанти неодноразово відкривали вогонь по наших позиціях з озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Більше новин з передової – дивіться у сюжеті. В районі проведення операції об'єднаних сил українські військові продовжують фіксувати порушення режиму тиші з боку агресора. Просипаєшся від розриву, від вистрілу і приходиться йти на позицію. Починають стріляти, відстрілюватися, тому що люди напроти нас ніяких домовленостей не дотримуються, їм на все наплювати. Противник вів прицільний вогонь з мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Ну, прильоти 120-х, 80-х, васильки були, стрілкова і гранатомети. Починають вони стрілять із тяжелого орудия, із танкового, ну, противотанкового ружья. На Луганському напрямку активізували свою діяльність майже по всій лінії розмежування ворожі снайпери. Довго вони нас вичисляють, не даються особі знати, а потім починають виманювати, тому що ми даємо відповідку. І от той момент починають роботи. Залишається напруженою ситуація на Маріупольському напрямку. Російські окупаційні війська з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстріляли позиції об'єднаних сил в районі населених пунктів Павлопіль, Гнутове, Лебединське та Широкине. Поблизу Талаківки ворог застосував міномети 120-го калібру. Біля Гнутового, Лебединського та Широкиного – міномети 82-го калібру. Українські армійці продовжують готуватися до холодів. Ночі стало дуже холодно. Ну так, морози є, але протаплюємо пост. На цій тиждень отримали шарф-трубу, шапки, перчатки, носки, термобільйо. Повністю личний состав одет і готовий к зимі. Переживемо зиму, вот, і победа буде за нами. Ігор Березинський, Олексій Мосейчанок, Катерина Литвинчук. Про військо. По пояс у багнюці – 40 тонн вантажу і жодної допомоги від техніки. Курсанти Харківського інституту танкових військ тренувалися самостійно евакуювати танк із скрутного становища. Як боротися з брудом, який бояться навіть танки, дізнайтеся з сюжету. Ознайомитись із будовою та можливостями танків, навчитися ремонтувати двигуни і змінювати траки – це все практичні заняття курсантів Харківського інституту танкових військ. Окрім буденних тренувань, цього тижня на майбутніх офіцерів чекали своєрідні грязьові СПА-процедури, а саме навчання з евакуації бронетехніки. Курсанти повинні розуміти, що це таке витягування танка за допомогою бревна, а саме почувствувати цей грязь, як воно на практиці. По максимуму. На навчальних місцях, де були змоделювані найбільш поширені екстремальні ситуації, курсанти успішно здійснили буксування умовно пошкодженого танку. А також власноруч допомогли техніці самотужки звільнитися із грязьового полону. Практика – це дуже корисно. Треба більше практикуватися і саме в таких умовах виконувати завдання. Тому що, ну, це важливо. В класі ми такого не навчимося. Багнюка, бруд та холодна вода курсантів не лякають. Найнеобхідніші знання та навички вони отримують саме тут, на тренувальному майданчику. Наступним етапом підготовки майбутніх офіцерів стане відпрацювання практичного водіння бронетехніки на складних ділянках місцевості та у несприятливих погодних умовах. Віталій Саранцев, В'ячеслав Назаренко. Про військо. Курсанти-інженери Національної академії сухопутних військ вийшли у поле. Попри примхливу осінню погоду, майбутні офіцери форсували глибоководні перешкоди і вчилися долати власні страхи. Детальніше у сюжеті. Яворівський полігон зустрів курсантів густим туманом. В умовах, коли протилежного берегу не видно, а земля під ногами перетворилася на брудну кашу, молоді військові інженери вчилися складати багатотонні пороми та переправляти техніку. Використовували й досвід колег, отриманий на сході України, де подібні плавучі мости життєво важливі. В зоні операції об'єднаних сил понтонні переправи організовувалися через річку Сіверський Донець під час дублювання зруйнованих мостів і зараз
вони також використовуються в ході відновлення на вже контрольованій Україною території. Здійснення поромної переправи – завдання складне. Команда інженерів повинна швидко і злагоджено спускати на воду ланки мостів та з'єднувати їх. Ювелірно чіткими повинні бути дії водія буксирно-моторного катера, який керує поромом на воді. Не можна припускатися помилки, коли зводиш на переправу військову техніку та розміщуєш її на понтонах. В бойових умовах, я вважаю, треба виконувати якнайшвидше, тобто дії прикриття, і поки дії прикриття, паромна переправа наводиться і швидко переправляється техніка на інший берег. Наведення переправ, зокрема за допомогою тяжких механізованих мостів, завжди вимагає чіткої колективної роботи та повного взаєморозуміння. Адже при роботі із важким обладнанням, тросами та лебідками в умовах стресу та лімітованого часу кожен військовослужбовець повинен на 100% довіряти своїм силам та плечу товариша. Досягається це не лише практичними тренуваннями, але й спеціальними психологічними вправами. Наприклад, перемогти свої страхи можливо, зробивши крок з 2-метрової висоти спиною вперед. Свічка або вільне падіння. Мета цієї вправи є багатозначною, і сама вправа передбачає набуття курсантами вмінь та навичок долати, а в певній мірі керувати власними страхами. Вона буде формувати злагодженість колективу, злагодженість підрозділу, вона буде формувати якісь... В певній мірі, я вважаю, бойові навики, так як ти будеш переборювати власні страхи. Тобто в подальшому воно в службі буде необхідне. Незважаючи на непогоду та виснажливі полігонні будні, вихованці інженерного факультету кажуть, їх спеціальність приносить справжнє задоволення. Я поступав спеціально на технічний напрямок, мені це дуже подобається. Будь-яке заняття, яке зв'язано з технікою, це неймовірне задоволення для мене. В ході польового виходу курсанти переймають і іноземний військовий досвід. На заняттях у них є можливість поспілкуватися із фахівцями з країн НАТО. Олексій Мазурін, Денис Гойко, про військо з Львівщини. Повітряно-десантна підготовка та військова служба правопорядку. На перший погляд, цілком різні поняття. Однак цього тижня спецпризначенці ВСП закрили програму стрибків та освоїли нові методи штурму будівель. Як це було? Далі. До польового виходу на Одещині залучили підрозділи спеціального призначення Південного територіального управління та Вінницького зонального відділу ВСП. На даний час проводиться польовий вихід і здійснюється практична підготовка і практичний етап першодесантної підготовки у підрозділу спеціального призначення Вінницького зонального відділу військової служби правопорядку та Південно-територіального управління. На полігоні бійці ретельно укладають парашути. Останні приготування та вказівки, і підрозділ вирушає. Командир отримав наказ вивести підлеглих в район виконання завдань шляхом десантування. Військові спецпризначенці виконують стрибки невеликими групами з гелікоптера Мі-8 у повному бойовому спорядженні. Проводилась апробація виводу групи парашутним способом по бойовому зі зброєю та з грузовими контейнерами. Особовий склад успішно виконав завдання. Далі бойова група виходить до місця збору. Попереду штурм будівлі по бойовому статичним способом. До цього спеці ВСП користувалися динамічним способом штурму будівель. Однак під час нещодавніх змагань виявили суттєві недоліки такого методу. Зробили висновок, що під час динамічного способу штурму будівлі у нас є великі втрати під час проведення самого штурму, коли будівлю тримають добре озброєний і підготовлений противник. Штурм будівлі статичним способом військові запозичили під час цьогорічного міжнародного турніру серед спецпризначенців Core Challenge 2018. Цей спосіб нам показали колеги, які допомагають підготовці Збройних сил України з інших держав. Під час цього способу ми втрачаємо набагато більше часу, більшу кількість боєприпасів, але ми зберігаємо саме головне, що є в Збройних силах і в підрозділ спеціального призначення – це підготовлений особовий склад. Також під час польового виходу провели апробацію нових етапів для проведення майбутніх змагань підрозділів спеціального призначення. За оцінками командирів, особовий склад групи успішно здійснив десантування, вийшов у визначений район та виконав поставлене завдання. Анастасія Ільяш, Денис Гойко, про військо з Одещини. Блок головних новин тижня дивіться у традиційному огляді.
Сполучені Штати Америки готові передати Україні фрегати класу «Олівер Азард Перрі». Надходження відповідної пропозиції підтвердив командувач ВМС Ігор Воронченко. Згоду на передачу українська сторона дасть тільки після вирішення питань щодо підготовки екіпажів, оцінки вартості експлуатації та ремонту суден. Будівництво гуртожитків для військовослужбовців у місті Старичі підходить до завершення. Перші будівлі будуть здані в експлуатацію в листопаді-грудні цього року. У кожній кімнаті проживатиме 2-3 чоловіки. Гуртожитки обладнані пральнями, душовими та їдальнями. Зараз ми з вами перебуваємо в новому гуртожитку. Наступний етап нашої співпраці за рахунок тих самих джерел – це вже кімнати студії для сержантського складу. Сержантський склад має можливість туди і дружину привезти. Вже там є окрема кімната, окремий санузіл, окремі умови, розмір кімнати більше. І це є відповідний розмір. Уряд затвердив порядок застосування зброї на Донбасі. Загалом українські захисники не обмежуються у захисті свого життя, безпеки цивільних та об'єктів інфраструктури. Основними принципами застосування зброї є неминучість, військова необхідність та пропорційність. Поблизу селища Уланів під час виконання навчально-бойового польоту впав літак повітряних сил Збройних сил України Су-27УБ. Внаслідок авіаційної катастрофи загинуло двоє пілотів – українець Іван Петренко та підполковник повітряних сил Національної гвардії США Сет Нерінг. Авіаційні навчання «Чистенебо-2018» продовжились десантуванням українських, американських та данських пошуково-рятувальних груп з американського транспортного літака Сі-130 «Геркулес». Приземлення виконувалось на майданчики обмеженого розміру. Українські рятувальники виконували стрибки з парашутних систем, які використовуються фахівцями США. Луганський форпост – документальний фільм з такою назвою презентували у столичному будинку офіцерів. Стрічка максимально реалістично описує події 4-річної давнини. Литовище було найближчою позицією українських сил до міста. Операція з його оборони тривала 146 днів. Більше розкаже Ірина Монастирська. Документальний фільм «Луганський форпост», створений міжнародним продюсерським центром «Форпост» на замовлення Державного агентства України з питань кіно. Ми вирішили зробити більш глобальний фільм, який охоплює не тільки оборону самого литовища, а всю операцію, яка мала назву захоплення, оточення і захоплення Луганську. Без акторів та постановочних сцен унікальні фото та відеоматеріали були надані самими бійцями. Уявити війну зі сторони неможливо. Обстріли, запах пороху і крові. Хронометраж стрічки – 57 хвилин. Участь у ній взяли 40 учасників боїв на Луганщині 2014 року. До мене прибула група хлопців, з якими ми спілкувалися десь, напевно, години дві. І з картою, і скажімо так, відновлювали всю хронологію. У фільмі всі спогади з'являються на стінах бункеру. Саме він залишився вцілілим після того, як російсько-окупаційні війська артилерією рівняли рештки головного терміналу. Для нас це фортпост, який ми контролювали, а для них це була якось горлі. Події розгорталися і далеко за межами аеропорту. Зона оборони була близько 52 кілометрів. Вдалося зібрати багато невідомих та, на жаль, жахливих фактів того періоду. Село Переможне в фільмі показана ця історія жахлива, коли там лемки населяли це село, вони всі україномовні. Вони допомагали нашим бійцям, а потім прийшли сепаратисти, коли зайняли. Вони розстріляли декілька сімей. У кінокартині також показано початок облоги самого аеропорту та трагедію збитого Іл-76 і загибель 49 десантників. Борт, який 76-37, на очах у нас, на моїх очах, спишка. І 49 чоловік немає. 31 серпня 2014 року українські воїни майже без втрат залишили руїни аеропорту, оборона якого тривала 146 днів. Луганський аеропорт не був зданий. Ми його просто залишили, бо не було необхідності там вже залишатися. Інтерв'ю з героями стрічки записували у різних містах України, а також на передовій. Цей фільм все ж таки розрахований на широку глядацьку аудиторію. Будуть кінопокази, але для військовослужбовців ми їх будемо робити практично в кожному місті. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Про військо. На сьогодні це все. Більше новин про свою армію шукайте на каналі «Військове телебачення України» в YouTube.
З вами була команда «Про військо». До зустрічі за тиждень.